1986 рік була тепла квітнева ніч, найкраща ніч, найтепліша ніч 86-го року. Спало місто, спала наша Прип'ять, Чорнобиль, спав цей світ. Трагедія, аварія, біль, жах, біль, крик сколихнув весь світ. Аварія на Чорнобильській атомній електростанції. 36 років промайнуло. 36 років біди, зламаних доль і спогадів. І зараз Україна переживає найтяжчі свої роки. Так само, як і 36 років тому наші захисники, наші ліквідатори, мужні працівники Чорнобильської атомної електростанції захищають нашу державу, нашу Україну. Схилимо голови в хвилині мовчання, в пам'ять наших героїв, героїв-ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Годин 23 хвилини. Просимо покласти квіти до меморіального комплексу героям Чорнобиля в знак великої шани, поваги і віри в щасливе майбутнє нашої держави. І на відміну від попередніх ночей пам'яті, біля меморіального комплексу було дуже багато знімальних груп та велика кількість інтерв'ю, спогадів від учасників ліквідації аварії і славутичан. Олександр Забільченко
згадував про своїх друзів. А от Толя Баранов, от цей жун, місце Сашою Лиліченко, вивів водород. Толя, видиш, в Москві похоронений. А Саша, ти знаєш, що добилися Героя України. Я за всіх можу пощадити. Я був Ситникова хоронили в похоронній команді і Орлова. Я, Лакеєв, Ломакін, Толя Агенєв. Це були перші, кого посилали, відправляли. А от Костя Перчук, його мама моя крестна. Ми оба з Дніпродзержинська. Вот. Они, он и Славик Бражник, они забежали, а ты помнишь, Давлетбаев был зам. Они забежали, говорят, турбина пошла в разнос. А он их выгнал туда, и на них крыша обвалилась. Ну, в общем, 6 человек было с электроцеха, только кто, кого похоронили впервые. Дни. 6 человек. Ну, они тоже, видишь, пожарников. Пожарник должен был допуститься по дознаряду, они не допустились, а полезли на крышу. А Телятников стоял внизу под лестницей. Да, я командовал, я знаю. Да. Ну а я в 5 утра я ехал на футбол «Динамо Киев» «Спартак». «Спартак», ты рассказывал. Да, рассказывал. И лучший друг Иваницкий не выпустил, говорит, ты в списках. А то я с 5 утра.